Хата Григорія Ткаченка навпроти зупинки. Сам чоловік, каже, зрідка користується приватним транспортом. А от тих, хто на нього чекає, бачить щодня. Одної маршрутки для двох нема. Чим прийдеться? Ілі ждуть, поки прийде час. Більше ніч. Ждуть. Оксана Купрієнко сьогодні прийшла за півгодини до відправки свого маршруту. Але автобусу на 11:20 не було. На минулому тижні я їздила особисто на перший рейс, тому що на роботу на 7 годин. Немає, не було з понеділка по п'ятницю, не було першого рейсу, зовсім не було. Діти, додавались ученики. Вибратися із міста Суми до Піщаного – це дуже важко. Діти не стоять, стоять по півтори години, тому що невозможно доїхати. Так само виїхати з Піщаного – теж дуже важко. Василя Шевченка – власна автівка. Перебої часу – це останнє час, так взагалі. У суботу можеш час стоять чекати. Вони кричать, людей немає, і ми не будемо їздити. Бардак. Саме настоящий бардак. За можливості чоловік підвозить односельчан. Це кінцева зупинка у Піщаному. Сьогодні о 6:30 ранку перший автобус. За півгодини людей забрала друга маршрутка. Наступної машини не було. Близько 12:00 автобус приїхав. З утра була машина. Вполне можливо, що поламалась. 6:35 я почав відсюди. Це один круг, два круга, три круга. Оце 3 в 11:55, це буде три круга у мене. У нас хазяїн помер. В курсі, так? Ну, виходить, зараз ще поки не настроїлась так, як треба. Я вважаю, що буде все нормально. Може, навіть вже завтра. За словами старости Піщанського округу Володимира Мечика, 80% мешканців села їздять у місто саме маршруткою. Звідси до Сум 13 кілометрів. Їдуть люди на роботу, навчання, до лікаря. 51-й маршрут є тупиковим маршрутом. Якщо маршрутка не пройшла, то все, людям виїхати немає. Чим? Справа в тому, що той рухомий склад, який їздить на Піщане, він, можна сказати, в такому вже старому вигляді, часто ламається. Слідуючий рік повинні купити нам автобуси, щоб запустити сюди комунальний транспорт. Обслуговує маршрут СНД «Автотранс». Перевізник працює на ньому 2,5 роки. Минулого тижня директор і засновник підприємства помер. Його зобов'язання виконуватимуть правонаступники. По договору повинно працювати 5 автобусів. Сьогодні зранку виїхало 4. Що стосується запізнення, то це, скоріше всього, сьогодні було пов'язано з ожеледицею. Я спілкувався з правонаступниками, вони пообіцяли протягом 2-3 днів переформити всі документи, і ми на середу домовилися, що вони нададуть всі вже юридично оформлені документи на права, на всі повноваження стосовно керівництва цього підприємства. На питання, чи з'явиться у Піщаному, що входить до Сумської міської громади, комунальний транспорт, як сподіваються у сільській раді, Сергій Яковенко сказав, поки його купити немає можливостей. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.